Реформувати інтернатні заклади. Державна політика націлена на інклюзію. У той час в Житомирі ширяться чутки про можливе закриття місцевого вищого професійного училища-інтернату. Там навчається близько 300 дітей, персоналу – 136 чоловік. Новопризначена заступниця голови Житомирської ОДА про заклад знає і чутки спростовує. Заклад має існувати. Тільки треба подивитися, щоб це були і якісні послуги, і залучити всі ресурси. У цьому році 259 мільйонів держава виділяє на навчально-практичні центри професійно-технічних закладів. Уявляєте, що в цьому закладі в першому, кому можна створювати сьогодні навчально-практичний центр. Він унікальний цей заклад, тим, що сьогодні є такі діти, і вони сьогодні отримуватимуть якісну послугу. Але ця послуга має бути обов'язково якісна. Не йдеться про закриття? Ні, мова взагалі, мова, я не знаю, що щось до цього, але мова не йдеться взагалі про закриття. Можливо, ми його передамо в інший статус, тому що вони робітничу професію здобувають, це освіта. Розумієте? І освіта займається цими питаннями. І ліцензування здійснює освіта, не соціальний захист. А так ми можемо притормозити, і діти не отримають якісних послуг. І так точно ми не можемо залучити кошти інших джерел. Ми розуміємо, є такий заклад, але ми також розуміємо, що вже на часі соціалізації цих дітей. Не можна їх, щоб вони були якби в одному закладі і спілкувалися, або, як проще кажуть, варилися в одному. Якщо будуть в даному закладі і діти, там, які не мають певних там порушень здоров'я, я думаю, що це і закладу, і тим дітям буде краще. Це перше. І друге, все-таки ті освітні програми, які започатковані і міністерством, цей заклад якби трошки в стороні, тому що він не може отримувати певних державних там субвенцій на розвиток. Він повністю фінансується з обласного бюджету. Обласним бюджетом близько 21 мільйона гривень передбачено коштів, ніяких я не чув, що буде там зменшення чи збільшення, тобто на заклад закладені ті кошти, які вони потребують. Чи приймають дітей з інших областей, чи там тільки наша область? Ну, в основному там наша область, тому що ми вам говорили, там йдуть гроші з обласного бюджету. Він матиме додаткові джерела, державну субвенцію. І тут можна вже тоді не говорити, що тільки. Конечно. Тому що, якщо є кошти державної субвенції, ми забезпечимо навчанням всіх дітей і співфінансуванням з обласним бюджетом. У місті Самбір, що на Львівщині, функціонує аналогічний заклад. Професійно-технічне училище-інтернат професійної реабілітації учнів із інвалідністю обласної ради. Про закриття чи навіть реформацію не йдеться, розповідає директорка департаменту соцзахисту Львівської ОДА. У штаті там 116 чоловік, майже 300 дітей там навчаються. Коштами забезпечують завдяки бюджету області та освітній субвенції. Про те, щоб його реорганізовувати чи переводити у якусь іншу форму власності, чи в інше підпорядкування галузеве, в нас не йдеться. В 2019 році це було майже 18,5 мільйонів гривень, в 2020 році це майже 21,5 мільйонів гривень. Він є досить затребуваний в області, він фінансується з обласного бюджету, фінансується через департамент соціального захисту. Там на сьогоднішній день навчається майже 300 дітей. Немає таких діток, які потім залишаються десь неприлаштовані. Вони або знаходять роботу, бо заклад постійно видає їхній супровід, або вступають у вищі навчальні заклади вже подальшому після закінчення цього училища. У Житомирі ситуація дещо інша. Закривати не будуть, проти трансформації не уникнути, кажуть посадовці. За словами директора департаменту соцзахисту, є там і застарілі спеціальності, які здобувають учні закладу, наприклад, оператор комп'ютерного набору. Сьогодні керівництво області скликало засідання робочої групи із питань діяльності вищого професійного училища-інтернату. За участі представників управління освіти, соцзахисту, депутатів та самого навчального закладу. Зверталося до Міністерства соціальної політики щодо подальшого функціонування даного закладу. Для того, щоб надалі фінансувати і отримувати освітню субвенцію, було прийнято рішення перереєструвати його в Тетерівці. Це планується, це був як план. Якщо ми отримаємо відповідь від Міністерства соціальної політики, то ми будемо далі розуміти, що з ним робити. Але я би хотів би наголосити на тому, що ми хотіли би зберегти даний заклад, але якщо не буде можливості його фінансувати з державного, а він для обласного бюджету вартує на рік 21 мільйон гривень, утримання даного закладу навчального,
ми б планували, ну, якусь іншу форму, але залишити його як освітянський заклад.